В Україні діяли кілька організацій під керівництвом ФСБ. З такою інформацією напередодні вийшли на прес-конференцію Генпрокуратура та СБУ. За даними слідства, російська агентура причетна до нещодавніх сутичок у столиці під час вшанування полеглих героїв Майдану. Також силовики стверджують, що серед запроданців були помічники депутатів і чиновники різних рівнів. В СБУ стверджують, про провокації, заплановані російськими спецслужбами на траурні дні, знали і до них готувалися. На підтвердження своїх слів голова СБУ оприлюднив перехоплені телефонні розмови так званого офіційного представника МЗС ДНР Костянтина Долгова зі співробітником російських спецслужб Олександром Чуріндіним. З розмови зрозуміло, що ФСБшник дає розпорядження, як потрібно проводити мітинги в Києві. Подчеркиваю, революция достоинства продолжается. Этот пузырь надо раздувать, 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 раздувать там и так далее. Даже если где-то они постояли там у какого-то дома, да, у здания, надо говорить о том, что они уже там, в этом доме там и так далее, уже выдвигают требования. Зараз антиукраинской деятельностью занимаются несколько организаций. Расположены они в Днепропетровске, Запорожье, Одессе, Харькове. Контролируют их российские спецслужбы. Они просуваются сразу за несколькими направлениями на уровне отдельных регионов. Через... В тому числі прикро, але народних обранців різних рівнів. Механізм дії – це форуми, круглі столи, конгреси з наступними зверненнями до Верховної Ради України, Президента України. Тобто потім створюють вони ілюзію масової підтримки. Ілюзію масової підтримки російські пропагандисти створювали за допомогою чиновників і нардепів. За послуги платили щедро. Один візит на такий захід міг коштувати понад півмільйона гривень. Фінансування Росією політичної активності в Україні, каже Юрій Луценко, почали ще у 2015-му. Одна з цілей – прихована федералізація. Всі ці круглі столи, проплачені з Москви, які закликають до федеральної України, до вільних економічних зон, до знищення вертикальних структур управління, направлені саме на цю мету – показати, що Україна не дієздатна. Працювали в Україні кілька груп, каже Грицак. Очолювали їх в основному помічники депутатів. Другу групу очолював Будяк А.В., керівник громадського об'єднання «Донбаське земляство» міста Києва, який безпосередньо контактував із спецслужбами Російської Федерації. До складу групи входили Ярова, голова секретаріату депутатського об'єднання з реформування податкового, митного та земельного законодавства України, Житомирський, помічник консультант депутатів Верховної Ради кількох, Меніович, помічник консультант теж депутатів. Підозрюють у змові з представниками Росії і нардепа Андрія Артеменка. Його звинувачують у сприянні особам, які вели підривну діяльність проти України, і закликах до передачі анексованого Криму в довгострокову оренду. Проти депутата ГПУ відкрили кримінальне впровадження, і тепер його чекають на допит. В разі, якщо депутат не явиться, ми підготуємо необхідні матеріали для розгляду Верховної Ради України про дачу дозволу на притягнення до кримінальної відповідальності. Стаття «Державна зрада». Якщо він з'явиться і надасть покази, це ще не означає, що ми не внесемо подання. Раніше американське видання «Нью-Йорк Таймс» повідомило, парламентарій передає екс-раднику президента США Дональда Трампа Майку Фліну якийсь план, який, зокрема, мав на увазі і скасування санкцій проти Росії. Ольга Клюєва, Олександр Васильченко, Валентин Беліч. Новини, телеканал «Інтер».